Всім доброго вечора. Всіх вітаю, всім хай. За вами, як завжди, GroovyBaron. І сьогодні ми будемо з вами проходити Alan Wake 2 на PlayStation 5. Так, я давно вже збирався цю гру проходити, але закривали, скажімо так, старі проходження, були ігри, які дуже швидко проходилися, а Alan Wake просто в нас ця частина дуже довга, тому я її відкладав і все. Нарешті зібрався, скажімо так, і я гадаю, варто вже почати проходити, бо гру придбав, гра вже давно є, а грати так і не збирався. Все, починаємо проходження, як то кажуть. Вебка є, консоль вмикаю. Так, сподіваюся, звук, все інше присутнє, як то кажуть. Я на це сподіваюся, і треба буде налаштувати звук, бо я гру не запускав, тому я не знаю, як по звуку вона працює. Будемо все коригувати. TX. Alan Wake 2. Починаємо. Це в нас вже перший запуск. До цього я жодного разу навіть гру не запускав, я ще раз повторюю. Сподіваюсь, гра класна. Це в нас номінант на гру року. До речі, хто хоче подивитися зі мною The Game Awards, о 2-й ночі, 8 грудня, починається трансляція. І тому, якщо вам це цікаво, то залюбки можете заходити і спілкуватися зі мною під час тієї трансляції. Дуже багато цікавого від нас очікують. Я більш ніж впевнений, тому що це в нас найкрупніша відеоігрова виставка взагалі року. До речі, що приємно, це те, що в нас є українська мова у грі. Давно її вже не бачив. Так, і, мабуть, все ж таки трошки гучніше гру, бо вона, я прям зараз чую, вона тиха. Так. І собі я гучніше зроблю. Ну, треба буде все одно налаштовувати все це діло. Так, поки все ось отак, якщо що, самі налаштуємо яскравість і так далі. Українська, мова діалогів англійська, українського немає. Я так гадаю, правильно ж? Ано. Ні, нема. Можна на японському пограти. Але то таке. Продовжуйте. Так. Ні, слухайте, мені здається, прям дуже тихо гра йде. Треба ще підналаштувати. Ну, починаємо нову гру і... Хоча ні, слухайте. Може щось є ще в параметрах, що можна змінити. І... Рафон. Ага! Прибираємо зернистість. Пробираємо розмиття руху. Це тільки псує геймплей. Дай боже. Здоров, Олександр. Так, ну наче все налаштовано. Розмір субтитрів середній. Перехрестя, приховати хаб, ні. Цензура наготи. О, нагота є, прекрасно. Прекрасно. Що ще тут у нас є? Процес. Мені потрібно просто прибрати. Ага. Прибираємо. Ось це вперше треба, в першу чергу потрібно прибрати, це в нас автоаїм. Так, починаємо. Будемо грати. Гра довга. Хочеться отримати фан. Але з іншого боку всі проходять на середній, тому граємо на легкому. Я реально хочу отримати максимальний фан від гри, тому будемо грати на легкому рівні складності. Тому що я ще раз кажу, гра буде довга. Так, мабуть, трошки тихше треба.
Іноді краще жити надіями. Як по звуку? Чи трошки тихше ще зробити? Мабуть, ще трошки тихше. Та ні, блін, ну ще тихше. Все ок. Та ні. Історії жахів є лише жертви та монстри. І бути їх на місці – це найкраща ідея. Блін, щось. Титри дуже швиденько проходять. Я реально їх навіть не встигну прочитати. Хоча я зараз... Ні. Тепер мені здається, що гра тиха. Коротше, мені собі потрібно гучніше зробити гру. Це історія про монстра. Монстрів багато облич. Ні, ну ні. Гра дуже гучна. Інколи моментами. Діалоги тихі, їх потрібно гучніше зробити, а саму гру тихше. Ось що я думаю. Ану, ні. Прямо зараз зробимо. Параметри. Аудіо. Гучність діалогів. На максимум. Класне відео про колекцію. Дякую, дякую. 13 годин витратив на монтаж. Мені потрібно. Покажіть мені. О, я за голову мужика граю. Прекрасно. Те, чого мені не вистачало. Мені вже подобається. Голову волохатого мужика, прям як я. Після стріма. Боже, мене хтось чує. Що там трапилось? Ну ж бо. Йди сюди. Вже пішли. Це, мабуть, перша велика гра, яка вийшла тільки в цифрі. А що, її на дисках нема? Має ж бути на дисках. Олександр, має бути на дисках. Як це тільки в цифрі? Виходило на дисках? Я впевнений. Я ж бачу. Немає? Та ну. Та ну. А ну. Мені самому цікаво, ну зараз. Так, Alan Wake 2. Як це? Серйозно? Тільки в цифрі вона вийшла? Жертв. Ну, окей. А може пізніше вона вийде? О. На фізичному носії. Remedy заявили, що випускатимуть її тільки в цифрі. Це якась страшилка виходить. Мені здається, що це страшилка якась. Чому... В чому сенс не робити дисків? Ну, мабуть, тому що хочуть... Ну, диски це взагалі застарілий концепт, в принципі, сам по собі. Ну, і Sony взагалі хотіли від нього відійти. Але... Не знаю, може бабу хочуть більше зробити, типу, саме в цифровому вигляді. Щоб одразу всі бабки на руки отримати. А не чекати, поки фізична копія дійде до покупця. Та ну...
А що, я не можу пристрілювати? Крейзі Бані, здоров? А куди мені йти? Мені здається, кудись туди. Але наче мій голий мужик нікуди там не перестрибує, значить туди йдемо. Схоже на те. Ну ось грою, знову граю за голих мужиків. Прекрасно! Прекрасно! Що може бути краще? Те, чого мені не вистачало. А точно норм все зі звуком? От скажіть один раз, щоб я точно впевнився. Підтвердьте мої здогадки. Ти дідько! Ей! Тебе на PS5 все в цифрі? Так. Нарешті щось з українською мовою. Нарешті. Можна пограти. Які гачі мужики. Може бути краще. Ну, це одне й те саме. Майже. Блін, щось їсти захотілось. Що бісакується? Ходімо, побігли! Кляті культісти. Та ну боже, що ж з вебкою сьогодні не можна налаштувати нормально. Алан Вейк. Двієчка. Привіт, дитинко, як твої справи? Раз, мамо. Як справи? Можливо, ця поїздка займе трохи більше часу. Вибач, що мене часто не буває вдома, а Логан. Боже, мамо, ти не винна, що люди стають вбивцями. Що трапилось? Розумієш, робота. Алан Уік. Ну, так, головний персонаж у нас дуже схожий на Джона Уіка. Коротше, повертайся до серіалу. Хоча обіцяли подивитися зі мною його. Ну, я гадаю, типу, особливо прямо все діло вам не потрібно диктувати, тому що все і так можна прочитати. Я просто не встигаю, скажімо так, озвучувати. Logan thinks you should try cheering up. Сэм Лейк. Snarky kid. Wonder where she gets that from. It can't be a coincidence that another body turns up just as we arrive in town. Макс Пейн. Йой. Так це ж Сэм Лейк. Звичайно, ну це не Макс Пейн, це Сэм Лейк. Ну просто директор студії Remedy, він приймав участь якраз таки в зовнішній вигляд подарував в першому Макс Пейну. Any words of advice? Nothing that would cheer anyone up. Але потім він відійшов від цієї ролі. Хоча досі ось таку пику строїв. Як в першому Максі. A deputy was supposed to be here to show us to the crime scene. There's the car,
So where's the deputy? Eaten by a bear? I'll check out that map. Запрошення. Ми поспішати не будемо нікуди. Before we get swallowed up by the trees. О, ачівочка. I can go take a look. Як працює? Все добре на PS5? Ну, як бачите. Чи ви бачите якісь проблеми з виводом гри? Як на мене, працює нормально. Ну, поки, скажімо так, перші хвилини особливо поспішати ми не будемо. Ні-ні-ні. Остривайте. Я хочу подивитись, може тут щось є. Нічого. You're half right. Anderson? Saga Anderson. Я тут за I'll be leading this старшого. case. Seems you already know my partner, Alex Casey. Shoot. Sorry about that, ma'am. I'm Deputy Мене нет Mulligan. наразі слабкий, тому дивлюся в слабкій якості. Тобі видніше. А. Мені здається, чи в ППС менше за 60? My Це... partner Thornton. Ні. Ні. Тут 60 FPS, мені здається. А може і ні. Не знаю. Я через карту захоплення граю. Наче виглядає все прекрасно. Were there any witnesses? Yeah, a couple out-of-towners. I wonder what they were doing sneaking around the woods. Чи може мені вебку вниз спустити краще? Not that we have anything against city folk, right? Бо мене трошки напрягає, що But don't worry. в мене вебка прям, ну, там де обличчя в персонажів. What can you tell us about the crime Вниз? scene? Окей. Давайте. I was getting to that, Thornton. Ну і я сподіваюся, що вебка не буде загрожувати саме тоді. В такому випадку. Так, мені здається, так краще. Ні! Воно прикриває! Ні, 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 ні. Inside. Все. Повертаємо, як було. I want to see the body. How do we get there? Oh, sure, that's real. Я simple. можу просто її ще Just трошки through the hole in the зменшити. fence, Down the hill towards the lake, around the old convenience Це store. так, щоб You вона can't miss it. не сильно Everything's been напружувала. closed since the area was fenced off. The store, Може the на чатом? Ні, campground, там all of it. інтерфейс, мабуть, десь буде ще. Нормально. Got it, Thornton. Хоча тут ще й задачі пише. Та ну бляха, куди її подіти? Добре, нехай вниз. Але я її... Вона на... У мене маленька, я гадаю, не буде заважати. Все. Thornton, they can still hear you. Має не заважати. По центру. Before we Ага, get to the зараз. crime scene, there's time to review. Та ні, заважає все одно. Far. Це до біса. I'm seeing Просто the я не clues знаю, clearly. вимкнути її чи що. А може вимкнути інтерфейс вебки просто. Ось оцей оверлей та й запхати себе кудись в бік екрану. Як на мене, це ідеальний варіант. Ось о. Все. Я нікого не буду напружувати таким чином. Сподіваюся, і вебку ще трошки сюди. О! Як на мене, ідеально. Дошка зачіпок. The Mind Place. My version of the Mind Palace technique. Мгм. Clues and work the case. Building the Mind Place again for each case. Using each field office as a model in my head. Тобто ми, типу, потрапляємо в офіс думок. Everything we know about the previous murders. Worth taking another look. Так, варто ще поглядіти. Ментальна техніка дає змогу Сазі аналізувати підказки та вести розслідування. Гарна дівчинка. Темна шкіра. Це набагато важливіше. Так.
Що по справа? А, мені спочатку... А що треба? Так, ні, стривайте. Цілі. Ага. Справи. Нічого нема. Так, ні, треба тоді ще подивитися. Портрет вбивця. З кимось поговорити треба. По смерті татуювання на тілі. Жертва номер 3. Вкорите нерозбірливе татуюваннями. Може це повідомлення від бібці? Чи це їхнє мистецтво? Крім того, що вони зникли безвісти у 2010-му, між жертвами немає нічого спільного. Рам на грудної клітини схожа на ті, що лише на ту, що м'ясник. А де Алан? Потім якось з'явиться, я впевнений в цьому. Рано чи пізно. Так, чи мені ще потрібно все взагалі оглянути, що тільки є? Чи мені треба, типу, спочатку брати якісь, типу, завдання, а вже потім їх у грі виконувати? Попередню гру від Remedy Control проходив? Це не попередня їхня гра. Попередня гра, над якою вони працювали, це Crossfire X. Вони там робили для неї сюжетну кампанію. Так, а все, можна продовжувати. We're just getting started. Угу. Let's head down ahead. Ця штука, коротше, не зупиняє гру. Цього я не знав, думав контрол. Ні. Ні. Та ну боже, мапа. Та я дуже радий. Можна прибрати це? Надіюсь, з'явиться не на фінальних. Та ні. Ні, скоріш за все, ні. Типу, в нас два тут основних персонажі. Алан і ось ця афроамериканка. Чи афроафриканка. Навіть не знаю. Are you thinking of retiring? You know what happens to cops who say this is their last case. Mm-hmm. Real funny, Anderson. Воно повинно чергувати, за кого грати в певні моменти, так? Stairs are out. You okay to jump down? I'm not. Зможеш зістрибнути. Не такий вже й старий. Ну-ну. Хава. Алан і Афро Алан. Так. Дзеркальна вершина. Могутня гора вдалині. Не що інше, як дзеркальна вершина, легендарне місце, звідки відкривається краєвид на озеро Колдрон. Під правильним кутом неймовірна краса природи відображатиметься на спокійній поверхні озера. Віддзеркалюватиметься. Так, переклад, як кажучи, такий собі. Але який є. Ну, ліс класний. Я б хотів би в такому лісі побігати. Я взагалі раніше по всяких таких хрущовках і так далі бігав. Коли трошки помолодше був. Зараз я вже нікуди не бігаю. Not a bad place to get murdered. If getting back to nature is your thing. Непогане місце, щоб стати жертвою. А на рибалку тут можна сходити? Ні. Ні, я впевнений, що ні. Дідько! Дощик починається. Значить, скоро підрубиться RTX
віддзеркалювання, типу, у воді буде. Телефон. Це по радіо, типу, кажуть. Чи не по радіо, а тут десь... Ага. Deputy Thornton, I take it. В цій грі, здається, на PS5 є два режими в налаштуваннях. 30 FPS, RTX і 60 FPS без. А в мене... Якість. Ага, ось о продуктивність. Ох, ніфіга собі FPS піднявся. Ніфіга собі. Єтіть! Так, оце 60 FPS, а то було 30. Але режим якості. Ну, давайте, я не знаю. На каміння подивимося, типу, як воно. Наприклад, якість. Ну... Не сильно велика різниця, я гадаю, в 60 буде набагато приємніше грати. Все, граємо в 60 FPS. Так. І, мабуть, знаєте що, я підкручу яскравість, бо гра трошки темновата. Трошки зовсім підкручу. Ось отак краще буде. Так, карти. На PS4 Pro, де була можливість, я теж вибирав продуктивність. Я просто не бачу сенсу взагалі грати в 30 кадрів, якщо є 60. Хоча все одно карта захоплення зжирає кадри, тому не завжди це буде видно. Так, ні, не туди. А, це просто, типу. Понеділок, 3.09. Виявлено підозрілу активність. Польовому здалося, що він побачив, що щось ворушиться в кущах. Були знайдені сліди навколо. Проте деякі з них затоптав польовий. Примітка для себе. Треба тренувати польового. Немає важливої інформації. Помічені тваринні звичайні. Мисливці виходять після заходу сонця. Браконьєри, було чутно кілька пострілів. Не наші. Треба стежити за цими людьми. Вони можуть знайти більше, ніж очікують. Все, 60 кадрів, так 60. Ну це я вже, оце я вже реально відчуваю, скажімо так, потужності. PlayStation 5, як то кажуть. Не те, що до цього. Чи в 30 теж нормально було. Ну, я чисто хочу подивитися. Ну окей. Давайте, типу, подивимося на цей ліс ось отак. Типу, як виглядають дерева і так далі. І як... Димка. Я просто хочу порівняти, щоб точно зрозуміти, як я хочу грати. Ага, бачите, а промені тут вже не такі. Красиві. Хоча, в принципі, такі ж самі. А ну. Типу, ось так ми продивилися. Я хочу погратися з цим налаштуванням. Ну, в принципі, не критично, але так, видно різницю. Не сильно, але видно все одно. Як не крути.
Тепер не знатимеш, як краще грати. Так. Я буду себе, не знаю, мучити цим питанням, як краще. Thanks, deputy. Ля який. You owe me a coffee. Okay, let's start by examining our guest of honor. Так, Does на this fit the пісюни MO будемо of the дивитися. previous murders? Body is positioned on the table. Тіло кладуть на стіл. Ritualistic. Перше основне зображення. Ви можете розмістити його на дошці зачіпок в просторі думок. Дошка зачіпок. Ага. Another body turns up just as we arrive in town. Coincidence? Так. Починає нову лінію розслідування. Ще одне тіло було знайдено в лісі поблизу Брайт Фоллс. Час збігається. Потрібно перевірити, чи пов'язано це з вбивствами, які ми тут розслідуємо. Завдання можна переглядати на точці зачіпок. Ну, поки я гадаю, нам це не так сильно треба. Чи треба? Не знаю. Нам потрібно залізти в цього товстуна. The killer left the heart right next to the body. Знайшли серце. Bruising on the wrist from the cargo straps Синці holding на it down. зап'ястках. Incise stab wound. Різана Chest колота cut open. рана. Heart removed. Вирізане серце. Окей. Значить, можна щось скласти з цього? Чи як? Воно працює. Так. А як мені ось оці фотокартки розвішати тут? Я щось. А як їх дістати, типу, і повішати? Я щось. Ага. Все, зрозумів. Так, оно. No. Сенсі, ні. Так а як. Чи ніяк? Я щось не доганяю. Я не можу це покласти. Окей. Окей. А як вийти тоді? Ні, стривайте. Щось треба зробити. Щось треба зробити. Типу, якось мені ці картки потрібно викласти в правильному порядку, чи що? Ага. На цю штуку потрібно наводити. Цю ти йо. Все. Серце вилучено з грудей. Зв'язані зап'ястки. Безперечно, збігається з попередніми вбивствами. Вже 4 вбивства, про які вони знають. Так. Гіпотезу можна зробити. Так. З кимось поговорити про жертву потрібно. Ну, коротше, потрібно повертатися. Хто він? Та биться. Більше підказок. Я чув, що тут будуть деякі моменти на логічне мислення. Прекрасно. Просто ідеально.
Ну, як мінімум, це голий мужик. Я вважаю, що ми, в принципі, багато чого знаємо. Є пиво. Ми ще їх спалили. Була камера. Тут все затоптали. Тут, я так розумію, були уліки, але їх затоптали. Ні, слухайте, ну. Мені не подобаються тіні. От чесно кажу. Мабуть, через тіні я оце зроблю. Не набагато краще стало, але явно стало краще. Multiple people were here. Multiple killers? Ну кого я мучую? Нащо я це роблю? Все. Граємо в 60 і все. І не морочите голову собі. Так. Шериф. Any idea who the victim is? Oh, I sure do. His name is Nightingale. He was FBI. Колишній агент ФБР. 13 years ago. I haven't heard a word about him since. Well, until now. Nightingale? Robert Nightingale? Oh, yes. You probably knew him. Brothers in arms. Oh, Ну так, це тобі не PS3 в 720p і 25-30 кадрів. Ну так, якщо є вибір, все одно ти обираєш виробничу здатність. Все одно. So you knew our victim? Well, I didn't recognize him in his current state. But yeah, I ran into him a few times at Quantico. Never worked any cases together. After his partner got killed in the field, he went off the deep end. Got the boot pretty quick after that. Так. Nightingale went missing 13 years ago. 2010. The same as all the other victims. Certainly fits the pattern. Makes me wonder what was going on that year. Так, тепер мені здається, що тихо надто гра йде. Я ще гучніше її зробив. So what happened to Nightingale after the Bureau let him go? I only know the rumors. Depression led to booze, booze led to paranoia. He got some wild ideas in his head. Chased ghosts until he fell off the map. Guess he ended up here. I bet there's more to that story. But no happy ending. I think that's everything. Мені дуже подобається, що в нас в напарниках знову Макс Пейн. І він теж тут детектив. Але він тут ФБРівець. А в Максі Пейні він був копом. Так, все? Цього досить? I had to review the clues. Давайте подивимося на підказки. Жертва. Я поговорив з кимось. Макс Пейн щось знає. Robert Nightingale, ex-FBI, came to Bright Falls 13 years ago. Так. Вбивця. Безліч слідів. Makes sense. І бризки крові. Boot prints indicating multiple killers. Quite the party. Так, умисно. Вони чекали. У них там туса ціла була, пиво заготовлене. They planned for the murder to happen here, passing the time with equipment ready. They were waiting for him. But why Nightingale? He's been missing for 13 years. Мені все одно здається постійно тепер на постійній основі, що гра затиха. От що не роби. Profiling. Get into the subject's head. See what they saw. Feel what they felt.
Use whatever I know about them to guide my intuition to a revelation. Мабуть, треба зменшити всі інші ефекти, а діалоги, типу, зробити... Так, ні, загально ні. Гучність музики на 80. Ефекти на 80, а це так. Я гадаю, оце так буде норм. Прям саме раз. Може і ні. Так, зникла Agent людина. Nightingale has been MIA for 13 years. How Back did he end in up the- here? Up from the lake that's not a lake. It's dark. He was there too. You are not allowed in the lake until he says otherwise. Robert Nightingale came from the lake before his murder. Nightingale was chosen as the victim. Why? Flick the switch. It goes click. Lights are off. But somebody's home. Somebody's home. Якісь It wasn't загадки. some random act of violence. This was a ritual. And Nightingale a component. They didn't see him as a person. More like a container for something. Так, і тепер мені ще потрібно налаштувати гру тепер. Звук найскладніша частина стріма. Так, а що тепер? Типу, ми передивилися, а тепер мені більше нічого тут не треба? А, жертва звідки? З озера. Чому зараз, після 13 років? Де він був увесь цей час? Плавав? Повертаємося. The lake Правильний is світ. connected to Nightingale somehow. Нам треба до озера, Casey, Макс. let's take a look down by the lake. Lead the way. Sounds good. Таке відчуття, наче це розслідування історії, яку пише Алан Вейк. Okay, well, Так, I'll just, так. I'll just wait here. Всі ці, все, що відбувається, по суті, це написано самим Аланом. І він же сам потрапив у свій жах. Типу, який написав. This one of your hunches, Anderson? Did something happen at the lake? I think Nightingale came up from that direction. From the lake. Абсолютно Probably твоя looking правда, for Олександр. shelter. Safety. They were waiting for him. When you're ready, I'd love to hear what you put together so far. Sure. It's not that complicated. Nightingale was out in the woods alone at night, possibly nude. The killers Так, knew he was here, голий. ambushed him, dragged him to the campgrounds, strapped him to the table, cut his heart out. But then they were interrupted by Щось those є. witnesses, the Bookers. А, це The job нагору is unfinished. збиратись. That seems pretty complicated to me. What was this guy doing skinny dipping at this time of year? Haven't figured that part Лава out yet. він. Lots of questions. Lots of answers for us to find. I didn't know trees got that big. Gives me the creeps. You need to get out more. A witch with no heart. Відьма без серця. Strange echo of Дивний Almurder. відгомін. Ой. Відьмін Кібіш, немає жодної згадки в тому, що озеро Колдрон назване в честь його форми – кальдери. Втім, існує багато загадкових історій про це озеро, про темний прохід у підземний світ, або про відьму, чиїм казаном насправді було озеро. Легенда каже, що коли знаки уваги місцевого шерифа залишилися без відповіді, він звинуватив пані в тому, що вона зачарувала його. Її втопили, але її ківіш випав і потрапив у дивне дерево під назвою Відьмін Ківш. Жінка повернулася, щоб помститися своїм кривдникам. Якщо вона була відьмою раніше, то тепер нею стала. Вона вбила шерифа, втопила його в озері, потім вийняла його серце і поклала його в коробку. Завдяки серцю вона зможе викликати кривдника з озера, щоб помститися остаточно. Принаймні, так каже легенда.
А я хочу подивитися, що там тепер. I'm gonna go check something out. Be right back. Got it. Я ще дещо перевірю. Воу! Ух ти. Так, ми прийшли на болота. Water's too deep. Вода надто глибока, що плавати не вміємо. Алан Вейк, виходить, жахи писав містику? Так, так. А потім всі ці його історії оживали. Як то кажуть. Типу він як надлюдина, There's a piece of але paper on the ground. сам того не знаючи, він потрапив в свою ж Tracks. пастку. Barefoot. Цим самим. Nightingales? They come out from Ну, under the наскільки boulder. я зрозумів, Makes типу, no про sense. що Alan Wake. Я можу і помилятись. Ну, як я зрозумів гру, попередню A частину. page full of text on one side. Not a printout. Written with a typewriter. Old school. Lines scratched out and edits added with a pen. Like a manuscript. Page of a story. The killer left a message. It's for us. Це для The нас. text is about Це us. текст про нас. The victim was one of their own. Жертвою був їхній FBI колега. special agent Спеціальний Robert агент ФБР Nightingale. Роберт Найтінгейл. And then there was the page І they ось found. вони знайшли сторінку. The first step down Перший into крок terrifying до depths. жахливих глибин. Reading Reading the the words. Ці слова виглядали як These послання. words felt like a message. Felt like a message. Someone knew they were here. Someone playing a game with them. An invitation. Я ж кажу, це все Макс. Even if they Ой, knew боже, they were Ал hurting them. писав. І все це він робив. Це історія, яку він написав. Someone's been watching us. Playing a sick game with us. You were right. This is right up my alley. Nightingale came this way. Either he dropped this page, or the killers left it for us. I should profile Nightingale about this page. Так, підсумки. Так, а для цього потрібно дошку зачіпок. Потім справи зайти. Сторінка рукопису. Лас здоров. Жертвою був їхній колега, спеціальний агент ФБР Роберт Найтінгейл, який зник 13 років тому. Тепер він раптово з'явився і одразу загинув під час жорстокого кривавого ритуалу. Просто в день їхнього прибуття. Крім того, вони знайшли сторінку. Цю сторінку, ці слова, перша знайдена сторінка не остання. Перший крок до жахливих глибин. Ці слова виглядали як послання, були посланням. Серйозно? Боже, не переклад. Хтось знав, що вони були тут, що вони робили, хтось грався з ними, керував ними, запрошував. Чи могли вони відмовитися? Вони зустрілися з нахабністю неймовірної таємниці. Вони б пішли, навіть якщо знали б, що їм це нашкодить. Алекс, здоров. Коротше, повертаємося на місце вбивства. Чи що ми зараз робимо? Що, не знаєте, бо не пам'ятаю, як діяти далі. Окей. Ага! Все, зрозумів. We found a page in the woods. A story about these events. What is Nightingale's role in this? I carry his words close to my chest now. Inside, the awful truth. You must dig it out. Something was put inside him. В In нього his щось chest. поклали в його груди. I must find out what. Треба з'ясувати, що. Все, повертаємось тоді до тіла. Ну, я, коротше, зрозумів, чому, типу, на PlayStation 4 ця гра не вийшла, тому що ось так між просторами примикатися, ну, це PlayStation 4 не змогла б, як на мене.
I'll be back in a second. Зараз. Я, коротше, не туди пішов, але я гадаю, це і найкраще. Може щось знайду. Пиво, наприклад. Гейберейн детектив щось вживав, а тут на голову ентузіазмі. На голому ентузіазмі? Так, на голому мужику. Абсолютно вірно. Нехай це буде попередження для вас, колеги-порушники. Кажуть, що озеро це кальдера. Те, що утворилося після виверження вулкана або вирва. Але що, якщо неправда? Що, якщо це щось інше, дещо менш природнє і набагато більш рукотворне, навмисно зроблене? Здається, озеро не сформувалося, а було спроєктовано, і в нього є призначення. Озеро – це схованка. Під постійною поверхнею знаходиться секретний механізм, готовий до активації. Треба лише натиснути кнопку. А люди з кнопкою в тому великому будинку біля озера готуються. Я це знаю. Перший малюнок. Лінія води. Справжня кальдера утворюється від вулкана. Лава. Другий малюнок. Лінія води. Інженерна споруда з загадкові машини. Ме. Це в нас, скажімо так, Алекс, це в нас історія, яку написав сам Алан Вейк. І ми, по суті, по його карикатурам все це робимо. Тобто все сюжети відбувається. Так, до голову мужика. Good to see you still in one piece, Anderson. Forest can be a dangerous place. Так, а як в нього залізти? Чи мені не треба в нього лізти? Типу, йому щось замість серця мали, типу, покласти. Але що, типу? We found a page in the woods. A story about these events. What is Nightingale's role in this? I carry his words close to my chest now. Inside. Я ще раз переслухаю. The awful truth. You must dig it out. Something was put inside him. In his chest. I must Я find там out нічого what. не знайшов. Так, давайте поп'ємо кофе. This mug always cheers me up. Це найгірша мати. А, ні, я пити не можу кофе. Шкода. Це дуже важливо. А може на дошку? Ага, на дошку потрібно було. Хотів щойно сказати, що в Ubisoft роздають Assassin's Syndicate на ПК, а потім згадав, що ти не любиш ПК. У мене Assassin's Creed Syndicate навіть не піде, скоріш за все. Анастасія, здорово. Так, сліди виходять з-під скелі. Слід охолонув. I think he came from the lake. But his tracks make no sense. Lies of P плануєш грати? Ну, якщо задонатять, тільки так. Ну, тому що, гру купувати треба. І інакше ніяким чином я не здобуду. На сьогоднішній день. Щось сходить всередині Найтінгейла. Так, чи мені поки нічого не треба, чи це нова справа? Мені здається, це нова справа. Чи ні? Коротше, треба в мужика залізти, я вважаю. Полізли. Чому я не можу в нього залізти? Я хочу в голову мужика залізти. Вже грав? Ну я в демку грав. То не повна версія гри. Так, де. Найтінгейла тут нічого. Що тут ще є? Сторінки рукопису.
Так, це я вже читав. Тоді на дошку зачіпок. Читаючи ці слова, відчувалося, що це послання, хтось грався з ними. Так. Ага! Новий розділ з'явився. Ще щось? Так. Found all I can here. Time to properly Можливі, examine the всі body. можливі See докази what I can find зобрано. inside. Тепер вона може подивитися, що всередині. Casey, I think something's been put inside Nightingale's body. Нарешті. Let's tell the deputies to get the body to the town morgue. Okay. Давай, Макс. Deputy, I want the body taken back to town for a proper examination ASAP. Well, sure, but the coroner won't be back in town for another week after Deerfest. Not a problem. I'll do it myself. Oh, and Sheriff Breaker called to say he's got the bookers at the Oh Dear Diner in town. Oh, and I've got a key to the gate. It's a shortcut back to the parking lot just up the hill. Прекрасно. Обхідний ключ. Thanks. Let's get the car. Drive to Bright Falls. Ой, боже. The bookers. Ну я сподіваюся, Макс пам'ятає, де машина, бо я... Ага. Let's try that shortcut the deputy mentioned. Sounds good. Ні, я гадаю, я більш-менш пам'ятаю в такому випадку, куди нам треба йти. Seems like a nice town Тут so far. відкритий світ? Murders aside. Ні, тут напів відкритий він. Ну, типу, напівшишечки, тобто Now you're just being шаг вправо, шаг вліво зробити Deputies можна. aren't Поки що exactly up так, to the може task, потім but буде hopefully відкритий the світ, sheriff я will не be more знаю. helpful. not a surprise about the deputies. Doubt they see much stuff this gruesome. Поки виглядає як закритий світ. О, може тут щось є? Я впевнений, тут має бути щось I think I цікаве. saw something. It'll only take a minute. I'll wait here. Ха! Is that a kid's lunchbox? An Alex Casey movie lunchbox. Casey hates the endless jokes about coincidentally having the same name as a fake Ти не detective. одна героїна. He Героїчного тобі hates дня. those cheesy crime books. But he really hates the movies. Для покращення зброї? О. О. А в мене всього 2. Так, а де це робиться? Ось отут? Де це робиться мені в першу чергу? Ага. Це на цьому столі. Мені головне зрозуміти, де воно зробиться, і це набагато Casey's полегшить favorite справу. brand tastes terrible. Може тут ще щось цікаве є? О! Можна вийти? А, так воно. І так можна вийти, я зрозумів з думок. Я зрозумів. Це, я гадаю, ліхтарик мені не так вже і потрібен. Тим паче, він в таку погоду не дуже світить. Heart removed, tripod, tracks leading to a dead end. A tripod for a camera? To record a snuff film? Maybe. На фільми And why знімають. take out his heart just to throw it Ну, away? став фільми, Stuff in це something for типу us to про find. вбивство і так далі. Розчленування. Коротше, що на Ютубі не показують, оце основ фільму. Для дуже дорослих хлопчиків та дівчат. Не рекомендую до ознайомлення. Так, куди? Я гадаю, нам сюди потрібно пройти. Тому що нам не сюди.
А тут нічого цікавого нема. Мі. Тачку бачу. Я вже гадав, я застряг. Here we are. Let's drive back to town and meet the sheriff at the diner. Повернемося до міста. I can't get that manuscript page out of my head. I've never seen killers reach out so directly before. Damn impressive work so far. Та це With your сторінка... technique, these hunches Hour. were moving fast. I wasn't sure about taking a case so far from home, but I'm thrilled to be here for this mystery. Need to swing by the lodge to get anything from the field office? No, I'm all set. I'll park there anyway. I want to walk to the diner, get a feel for the town. Кризія з баню. Мабуть, в якомусь ЄГС. Тільки там таку халяву роздають на постійній основі. The diner's just up the waterfront. Я точно Keep the пам'ятаю, sheriff що and our синдикат witnesses таким waiting. чином I smell роздавали. coffee. Було таке. Хай. Just how much coffee have you had today, Charlie? Ubisoft Connect? No, don't care. How much have you Ну, от я точно пам'ятаю, що синдикат не роздавали, а роздавали якраз таки Coffee World? Unity. You can. Було таке. Так, а куди нам зараз треба? Стривайте. Цілі. Ага. Свідки у закусочній. Закусочна ось у нас. Oh dear. Cute. Let me guess. The FBI. Welcome to Bright Falls. It's nice to have you here. I got you both some coffee. Oh, that's Дякую. Washington's finest. Nice to meet you, Sheriff. I'm set for coffee. You know, I wouldn't say no to another. I'm Agent Saga Anderson. This is Agent Alex Casey. Tim Хто зна, не пий, Let me мабуть, just say він I'm happy харкнув you're туди. here. Frankly, we could use the help. Your deputies said you had a couple of witnesses here. They made them sound like suspects. Mulligan Боже. and Thornton are still on about that. Макс, ну що ти робиш? No, Я не the хочу bookers його don't Кейсі strike me as the називати. murdering type, Він but для мене You назавжди can Макс decide for Пейн. yourselves. They're just inside having coffee and pie to calm their nerves. I'll see what they have to say. Casey, you compare notes with the sheriff. Take your time. We've looked through the case files you sent over, Sheriff. Have you had many people besides the known victims go missing? Sure. But it's slowed down ever since Cauldron Lake was fenced off. Let me guess. Missing person. Excuse me. cases spot- I'm Agent Saga Anderson. Are you the bookers? That's us. I'm Tammy, and he's Ed. Hello, officer. Just Saga is fine, Ed. So, are we being charged with anything? Because if not, we'd love to get back to our hotel and decompress after what we saw. Take a bath, scream into pillows, that kind of thing. We're not charging you. I just have a few questions. Nothing to stress about, okay? So what did you see in the woods? This naked dude came out of the Голий lake. дядько вийшов з озера. He was acting crazy, Поводився як shouting божевільний, weird кричав на shit at нас, us. вигукував дивну He must have been дурню. on something. Мабуть, був Unless під skinny чимось. dipping at dawn is a thing around here. Then we heard shooting. We ran into these psychos in deer masks. They were tearing into the naked guy with knives, like some kind of satanic cult. And then we bolted and called the cops. Ну те, що тут культ, я це зрозумів.
What makes you say it was a cult? The masks and knives aren't enough. They were shouting, "Cult of the tree. The cult of the Дерево. tree. Cult of the tree." Oh, and then we found out. The whole thing was terrifying. That's all. Окей. The Дерево. cult of the tree. What aren't the bookers telling me? I found their necklace. The symbol is 2 triangles. The cult wants their spruce tree back, Tammy. Finders keepers, Ed. My publisher will want this on the cover. Tammy found something. A necklace belonging to one of the cultists. Намисто. Одного The з bookers were культистів. at Cauldron Lake. Why? The fence was built to hide what's there. They say the rider fell in the lake. Private party. My book past the bolt cutters. They broke in for the sake of Tammy's book. Nothing to do with a murder. They were telling the truth. В Найтингела нічого не з'явилось? Ні. На дошці зачіпок у нас... На вас справа має бути. Ага, ще коробка для обіду. А я не знаю, для чого вона. Finding a case Просто of для movie приколу. lunchbox out here can't be a coincidence. Another message. О. Ніфіга. Окей, давайте я... Блін. Тут ще купа, коротше, було побочних завдань. З цією коробкою. Жерсть. Я не знав про це. Окей, давайте до основної справи. We're dealing with an organized group of killers, not a lone serial killer. Так. Культ дерева. I need to know more about the cult of the tree if I'm going to shut them down. Були в масках оленів. Шалених і неголених. Що за культ? Хто причетний? Яка мета культу? Що за культ? Це сюди. Чи ні? Ага. Ні, все правильно. Okay. Ну, нас поки що не вистачає всього. А може... Це вони лишили цю коробку, ага? Doesn't look right. Ні? Ага, ось сюди. Ну окей, я все одно гадаю, нам потрібно типу повернутися, тому що все одно потрібно ще більше доказів познаходити. So you found something there, right? A necklace these cultists may have dropped. Okay. Ну, коротше, я зрозумів, як вона грається. Чисто як детектив постійно всіх запитуєш, потім співставляєш всі наявні матеріали. Нормально. Told you not to keep that thing, Timmy. Thanks. This could prove to be helpful. Do me a favor. Stick around town for now in case we have any more questions. Like we'd even dream of missing dear Fez. Oh God. Saga! Сага Андерсон. Щоб мені перевалитися. I thought
we'd never see you back here after that awful, awful thing happened to your baby girl. How are you? I'm sorry. Who are you? А ви хто? I don't know what you're talking about. It's me, silly. Rose. You know me. I don't think I do. And what horrible thing happened to my baby girl? She drowned. Your daughter. Твоя донька потонула? That's so weird you don't remember. How do you know I have a daughter? Oh, I know what this is. You're blocking out your traumatic memories. Happens on TV all the time. No. You're mistaking me for someone else. If you say so. Коротше, мені здається, що Алан написав, що її донька загинула. Але наша героїня про це навіть не здогадується. Rest easy, buddy. Так, ще одна мапа. Це вже у нас мапа Bright Falls. Can't open this with my bare hands. В мене є обхідний ключ, не підходить. Треба шукати ключа. Може хтось у вбиральні загубив. Так. Вирішальний момент. Це прям дуже важливо мені перевірити. Прям дуже важливо. Ану. Я зрозумів. Я зрозумів. Халтура. Типу відображення у дзеркалі є чи ні. До неї зайти не можна? Чи сюди перелізти, ні? Наче ні. How can you be so calm? Corpses are part of the job. Can't dwell on it too much. Так, а ну. So, Rose, help me out. How do you think we know each other? We all know each other around here. It's been a while, but I never forget a face. Or a coffee order. Guess I just have one of those faces. Seen anything out of the ordinary in town lately? Suspicious people in deer masks? No one's suspicious. But soon enough, there'll be lots of happy people wearing deer masks for Deerfest. Practically everyone will be wearing one. Good to know. Так, мені потрібно повернутися до дошки зачіпок. Рейтрейсинг також відповідає за більш якісне освітлення, але, мабуть, не в кожній грі це помітно. Так, РТХ. Так, хто це залишив? І що в нас? Район Bright Falls. Ага, у нас окрема справа, я зрозумів. Куль дерева. Намисто. Не сюди це? Ага. Символи культу. Зрозуміло. Тоді маску олені, я так розумію. Ні, її не можна туди рухати вже. Прекрасно може використовувати як символ членства, але це не дуже витончено. Може це знак пошани?
All set? My guys have Nightingale at the morgue if you're ready to go take a look. Let's go. Погнали Look, в I see. морг. I got a lead. Looks like we're dealing with a cult. The cult of the tree. A murder cult. Fuck. Have you heard of this cult of the tree, Sheriff? Only the urban legend. If you're in the woods at night, the cult will get you. That sort of thing. We're not gonna find out you're the Grand Wizard or something, are we? I played some D&D back in the day. Wizard was always my favorite class. Morning, Sheriff. Looks like you have some guests. Ah, morning, Ted. Yeah, real important guests. Deerfest. Always draws a crowd, right? Too true. More the merrier. Have a good one, Sheriff. Hey, what do you know about that waitress from the diner? Rose? А знаєте, що мені ще цікаво? Always had been. Дальність промальовки, як буде? Ось, от, типу, там вже не так гарно виглядають будиночки, а якщо на якість поставити. What you do now? She kept saying that my daughter drowned. She even knew my name. Виглядають як будинки вже. It was Тут all вони very розмиті weird. трошечки. Зовсім трошечки. Ні, не критично. But it's best not to take it personally. Мені все одно цікаво цю штуку чіпати. Хай йому грець. Я впевнений, що рано чи пізно випустять PlayStation 5 Pro, там де не потрібно буде обирати між якістю та виробничою здатністю. I'd like to take a closer look as soon as possible. Lead the way, Sheriff. Oh, this is the Bright Falls Sheriff Station. Anything you need, just let us know. We appreciate the support, Sheriff. Hey. Так. Окей. Давайте спочатку за ними пройдемо. So we share a morgue with the Теревенимо funeral про next door. своє. It's a shoestring budget. I guess you guys don't have that problem though. Our only coroner rotates between a few other towns and he's away this week, but you can handle this, right? I'm qualified to perform examinations. Yes. Головне, щоб гра цікава була, а решта то вже так. Не так важливо, як на тебе. I can't say I feel the same. Ні, мені поки норм, типу, поки не душить. Мені подобаються ось такі детективи. Якщо вони, типу, і самі по собі вирішуються, типу, не складно, то взагалі прекрасно. Let's take a look at our patient. Так, I'll start with the знову external оглянемо голого inspection before мужика. performing the internal examination. What was the cause of death? What Що other стало clues can the причиною body give смерті? me? Навіть не знаю, мабуть, те, що Aha. They did у leave нього something inside дірка his в chest. животі. І вирване серце. There's writing on here. Ага, Can't щось make на it серці out. написали. Writing? How'd they manage that? The body shows signs of being submerged in water post-mortem. It doesn't add up. This looks like text. A tattoo? Nightingale didn't strike me as a tattoo guy. Так. Defensive wounds. На тілі є Put рани. up a fight. Так, тепер все це діло співставимо з смертю. Чи не тут? Чи все, що тут все потрібно зробити? Справа. Time to see what Nightingale's body can tell us. Що ми дізналися? Що вирвано тіло, що в нього дірка, що є татуювання. Sure. Угу.
Це сюди. Doesn't make sense. Ні. Причина смерті? Ні. Ритуальний напис. Точно. Text is smudged. Looks inverted. Heart can't have been marked before removal. Ну це ж логічно, тому що вони марку на серці поставили, типу татуювання. Ну а це причина смерті. There's definitely something in his chest. Did the killers leave it there? Ну якщо там щось є, то перевіряйте. В першу чергу давно було потрібно це робити. Пісюна не відріж. It's the same type of page we found at Cauldron Lake. Nightingale hunted Saga. Didn't see her. The Taken could not see into bright light. Light hurt them, made them vulnerable. Nightingale had no heart, but here he was, killing. Someone's created a fucked up fantasy about us. Hey, hold on. О! Персонаж з Found Quantum these Break. kinds of pages. I didn't think they were relevant to this case. I have them right here. Знайомі обличчя, як то кажуть. Я не знаю ім'я цього актора, але він ще в Man of Medan грав. Не тільки в Quantum Break. Але просто це вже друга гра з цим актором у Remedy. Sheriff? What the hell? Show me the clicker. Та за що? Студія невелика, крутяться як можуть. Ні, студія, ну, доволі таки велика, доволі таки. Ну, типу, в порівнянні з більшістю компаній прям дуже велика. Ну, мені здається, це найбільша фінська компанія, яка розробляє відеоігри Remedy. He's coming. No weapon. The page said to get into the light. Так, на світлі, щоб вороги вас не помітили. В такому випадку спеціально ті ж актори роль грають. Ні, це може бути один всесвіт. Макс Пейн, Алан Вейк, Quantum Break і Алан Вейк це один і той самий всесвіт, якщо що. Якщо хтось не знав. My gun's out in the hall. Gotta get it back. Gotta move. Now. Куди йти? Пістолет! Vanished. Він зник? Контрол! Я, здається, чув, що він... Кінець розділу. Я, здається, чув, що він теж там якось переплітається. Цей персонаж? Ні, він в Quantum Break був. Але я кажу, це один всесвіт. Control, Alan Wake та Quantum Break. Це один і той самий всесвіт.
ясно. То що виходить? Alan Wake написав Control? Ні, він один з людей з надздібностями. А Control якраз таки про те, що про надздібні всякі предмети і все таке інше. Тобто про надздібності була. Окей, я натисну продовжити, я не знаю, скіпнеться це пісенька чи ні. Вона класна, звичайно, але... Ні. Мабуть, це під час, типу, наступної глави постійно буде грати ці пісеньки. He just disappeared? What the hell is going on here? We need to figure that out if we're going to do anything about it. Somehow we need to make sense of this. There's no rational explanation to what we just saw. I'd love to blame this on mass hallucination caused by inhaling volcanic gas. Замів, дякую. Я просто не грав жодну гру від Remedy. This was supernatural. Well, I'm glad you вони всі пов'язані. Ну, я так розумію, окрім Макс Пейна. Хоча, може, і Макс Пейн... Ну... Не знаю, Сем Лейк тут є, але... Навряд чи він хоч якось пов'язаний тут з Макс Пейном. Хоча все може бути. Ну і Crossfire X це, ну, типу, це не пов'язано з Всесвітом, тому що вони конкретну сюжетну кампанію робили для гри. Тобто їх запросили. По суті, це була мультиплеєрна гра, але сюжетну кампанію робили самі Remedy, так. Вони як запрошені зірки. Були там. He seemed anxious, like he dreaded what was coming. One more mystery. There's one of the pages on the floor. Saga was back at Cauldron Lake. Saga had to pursue Nightingale into the overlap. Finding a way in would be difficult. A ritual. Saga would learn how. Stop the monster. Угу. Тобто постійно нам будуть траплятися сторінки. На постійній основі. Так. Що у нас ще є? Радіо. А, це от якраз оця пісня і є. Так, що в нас по зачіпках? У нас нова справа. Чи стара ж? Мета культу. Ой, ритуал кулю. Ні. Оце сюди. Жертва культа перетворилася на монстра. Так, і Найтінгейл — це єдина жертва, яка перетворилась на монстра. Doesn't look right. Ні. Не сюди. Тоді ритуал культу. Але чому інші не перетворилися на монстрів, це все нам потрібно дізнатися. Більше ніяких зачіпок в нас наче немає.
Must be locked from the other side. А копа... Не варто, типу, його в морг віднести. А, хоча ми і так в моргу. Окей. Тоді покликати на допомогу, як то кажуть. Сказати, що сталося. I can't force it open. Не може виламати. Так, а яка зараз ціль у нас? Типу, я нікуди вийти не можу. Ми, в принципі, дослідили все, що можна було знайти. Що по цілях? Куди подівся Найтінгейл? Ага. Окей. Тоді шукаємо. Сюди я нікуди пройти не можу. It won't open. Тільки якщо туди він кудись застрибнув. А може він в якусь з камер заліз для трупів? Та ні. Чи все ж на дошці потрібно все щось знайти? Так, портрет. Найтінгейл. Ні. У букерів нічого то теж нема. Так, і... В сторінках рукопису в нас теж нічого корисного. The Mile High Strangler case. Proud of that one. Щось я не розумію. Куди він міг втікти? Типу, тут в нас абсолютно нема чого шукати. В принципі, по суті. Чи все ж є? Ну я реально все перебігав. Може я реально щось і пропустив, але... Ну я хз. Тут нема що шукати. Ми буквально в закритому приміщенні, тут буквально пару кімнат і закриті двері. It's not opening. Що там, що в іншому місці. Все закрито. Дідько. Так, перший затуп пішов, як то кажуть. Але я реально не розумію, мені потрібно зараз докази шукати, чи мені потрібно шукати реально, куди він міг піти. Бо піти він нікуди не міг звідси. Абсолютно. Ага. Не все перекладено, зрозумів. У мене є обхідний ключ. А обхідним ключом ці двері не відкрити? Випадково. Ні. О! А, ні.
То намисто не можна. Та ну бляха. А може він знов на озеро повернувся? My first ever prank on Casey. A true classic. 10 remaining. If only the rest of the Bureau knew what a softie Casey is. Miss you, kiddo. I'll be home soon. Mom may be gone, but whenever I read this, I feel like she's still here. Я думаю, що важливо, щоб Логан росла і бачила, що ти робиш те, що тобі подобається, що в тебе виходить найкраще. Це багато чому її навчить. Будуть такі моменти, коли ти будеш сумніватися в своєму виборі, в своїй компетентності, навіть у своєму здоровому глузді. Коли стає гірше, не забувай довіряти і любити себе такою, так само сильно, як це робить твоя сім'я. Ти не будеш ідеальною, але я впевнений, що ти будеш чудовою. Люблю тебе, мама. О! А, це відік, блін, мені здалося, це консоль якась. Ось в мене приблизно такий самий Тошибу був, от телевізор. От теж такий, типу, динаміка з телевізора, теж такий пузатий. Він в мене і зараз є, насправді. Мені здається, це він і є. І я так розумію, це ось слот для того, щоб можна було вставляти диски. Правильно ж? Типу, в мене теж телевізор читає диски. Ну, DVD-шники. Так, дошка зачіпок. Може щось, ну я не знаю, ну кудись. The killers are usually the ones performing the ritual, not the detective. Acting out their sick fantasy. They may be trying to get you involved, forcing you into their twisted world. Ну ця справа взагалі мене нікуди не веде. Типу, ми її закрили. І більше ж нема чого викласти мені, як то кажуть, на стол. Так куди він дівся? Куди? Don't give up. Та я намагаюся зрозуміти. Я відчуваю, що я близько до розгадки. Тут ще одна є кімната. Але поки в неї не можна зайти. Може ти щось скажеш? Макс. Макс! Ну, якби щось валялось на підлозі, давно б вже висвітився якийсь значок. Макс вже не той. Ну, трошки постарів за цей час. Ну а що, з ким не був ге? Can't be opened on this side. Ага, з цього боку вона не може відкрити двері. Мабуть, з цього може. Але якось туди потрібно потрапити. Тобто має бути ключ. А в копа не взяти її, так? В копів. Ну вон в неї ключі. Просто візьми та й відкрий двері. Але ця двері взагалі не існує, наче. Та ну бляха. Ви серйозно? Щось я починаю здаватися, реально.
Я абсолютно все прошарив. В цих кімнатах. Мені тепер здається, що... розгадка десь тут. Коробка. Скласти чийсь портрет. Рукопис прочитати. The autopsy room was a mess, like a bomb had gone off. Nightingale hunted Saga, didn't see her under the light, lurched past her. The Taken could not see into bright light. The light hurt them, hurt the darkness in them, made them vulnerable. I flick the switch, it goes click. Show me the clicker, lights are off, but somebody's home. Hemingway brought you here, witch. Get out of my house, Nightingale shouted. A wave of terror crashed through Saga's head. The awful truth. Nightingale had no heart in his chest, but here he was, killing a monster. The world had lurched out of balance. You found yourself trapped on the far side of the mirror. Saga was back at Cauldron Lake. He was there too. Nightingale was a creature of darkness. He was beyond her reach, where some other strange reality, the dark place, merged with ours. This place and the dark place, a tarp thrown over top, drowning everything beneath it, a flood of darkness, soaking into everything, spoiling it, rotting it. The page called this area an overlap. Saga had to pursue Nightingale into the overlap. Finding a way in would be difficult, required precise steps, a ritual. Saga would learn how. Stop the monster before he killed again. Her job. He'd be inside, waiting for her. Я типу зрозумів, він пішов до озера, а... Я можу повернути... Чи потрібно через мапу йти? Ні. Ні. Так не може бути. Ні, я ніфіга не зрозумів. Я все одно ніфіга не зрозумів. Так. Справа. Символи мені ніяк не допоможуть. Мені взагалі нічого вже не допоможуть. The killers are usually the ones performing the ritual, not the detective. Acting out their sick fantasy. They may be trying to get you involved, forcing you into their twisted world. Дідько. Просто дідько. Я все одно ніфіга не зрозумів. Що мені ці підказки дали? I can't get through this.
Затуп на 500 тисяч годин. Олег, здоров. Я ніфіга не розумію. Абсолютно. Так. Перформанс грає. Так по кваліті нічого не дає, вона тільки заповільнює гру. Воно. Типу. Ось по кваліті. Ну, типу, менше FPS значно. Набагато красивіша картинка не стає в цілому. Ну, типу, стає краще, але не так, щоб прям. Ну, різниця не колосальна, як на мене. Тому і граємо в перформанс. Може ще десь якась записка. Так ось тут валялася записка, я її підібрав. Тут більше нічого в принципі нема. Ну нема. Я реально не знаю. Та Олег, не переймайся, я половину гру займаюся тим, що перемикаюся з перформансу на quality. Щоб дізнатися різницю. І зрозумів, що різниця не така вже й колосальна, і можна і грати на перформанс. Навіть не можна, а краще і грати на перформанс. А може цю штуку... Ні. Рухати не можна. Ну абсолютно нема що шукати. Я все знайшов. Макс! Скажи, куди? Дідько. Просто дідько. Та я зрозумів, куди він подівся. Наприклад, на прикладі Control. Версія для PS5 юзала мінімальне налаштування з ПК. Saga was back at Cauldron Lake. He was there too. Nightingale was, but wasn't taken a creature. Це зрозуміло. Так що більше FPS краще. Та це так. Куди йти? Що робить? Сразу. Я здаюсь. Мабуть, доведеться йти в YouTube. Дивитися гайди. Як це проходиться. Мені розгадувати справу, тут ще щось. Ну, мені нема чого розгадувати, у мене все розгадано. Мені здається, що має десь бути лист від Алана, що Сага робить саме зараз. Так, було! Я цей лист і знайшов. Я цей лист від Алана знайшов, що робить Сага. Оце воно ще є. Saga was back at Cauldron Lake. He was there too. Це ж воно і є. Was, but wasn't taken a creature of darkness. He was beyond her reach, where some other strange reality, the dark place, merged with ours. This place and the dark place, a tarp thrown over top, drowning everything beneath it, a flood of darkness, soaking into everything, spoiling it, rotting it. The page called this area an overlap. Saga had to pursue Nightingale into the overlap. Finding a way in would be difficult, required precise steps, a ritual. Saga would learn how. Stop the monster before he killed again. Her job. The autopsy room was a mess, like a bomb had gone off. Nightingale hunted Saga. Didn't see her under the light, lurched past her. The Taken could not see into bright light. The light hurt them.
hurt the darkness in them, made them vulnerable. I flick the switch, it goes click. Show me the clicker, lights are off, but somebody's home. Hemingway brought you here, witch. Get out of my house, Nightingale shouted. A wave of terror crashed through Saga's head. The awful truth. Nightingale had no heart in his chest, but here he was, killing a monster. The world had lurched out of balance. You found yourself trapped on the far side of the mirror. Ну, це вже потім, але в Морс історії нічого не було у записках. Ні. Може там є відповідь, що робити? В Морзі? Я ж вже все перелазив. Я взагалі не можу ні з чим взаємодіяти тут. Я просто ні з чим тут не можу взаємодіяти вже. Мені нема з чим. Must be locked from the other side. О! А цього я не брав, але все одно мені це нічого не дає. Це по суті. Так, є ухиляння. Я дізнався, що в грі є ухиляння. Прекрасно. З іншої сторони дзеркала. Може розгадка десь ось тут? Та ні, я б не здавався і шукав відповідь так цікавіше. Так душніше. Я не люблю, коли гра не проходиться. Ну, типу... It doesn't budge. Я реально все обшукав. Мені один раз, скажімо так, покажи, розкажи, що тут мало б статися, я б зрозумів, як у всю гру грати далі. А так я не розумію, чи мені тут шукати щось, чи мені потрібно у кімнату думок. Ну нема що шукати, нема. Can't be opened on this side. Та ну йо. Ти нікуди не залізти. Що цей папірець не взяти. Нічого не взяти. Так, що в мене є? Набої, перев'язка і батарейки для ліхтаря. Я вже все вивчив в цій грі, тепер скажіть, що мені треба. Що в журналі пише? Який журнал? Типу цілі дізнатись, куди подівся Найтінгейл. Який ще журнал? Nightingale was chosen as the victim. Why? Flick
the switch, it goes click. Lights are off. But somebody's home. Somebody's home. This wasn't some random act of violence. This was a ritual. A Nightingale a component. They didn't see him as a person. More like a container for something. Agent Nightingale has been MIA for 13 years. How did he end up here? Up from the lake that's not a lake. It's dark. He was there too. You are not allowed in the lake until he says otherwise. Robert Nightingale came from the lake before his murder. We found a page in the woods. A story about these events. Я всі наявні докази збираюся передивитись. Inside, the awful truth. You must dig it out. Something was put inside him, in his chest. I must find out what. Це що? Це, бляха, що? А, це я рухаю. Може без ліхтаря якось іти. Хоча мені здається, це не допоможе аж ніяк. Мені б туди якось потрапити, ну. Впевнений, що розгадка десь там. Цей дивиться на цього хлопа. Мені ось оця штука не подобається. Але з неї ніякої взаємодії теж нема. Must be locked from the other side. Я реально просто не розумію, що мені треба. Що від мене потребує гра? Що ти від мене хочеш? Цю штуку не посунути. Цими штуками взаємодії ніякої немає. Самок зістрелити просто не вийшло. Я взагалі не можу дістати пістолет. Ось о, типу, узяти. Вона нічого не робить. А може швидкий слот? Його. Ано. Ні, вона його навіть не дістає. Ні. Навіть не дістає зброю. А може підказка тут?
Та ну, яка підказка, тут нічого нема. Де можна перемикач? Типу натиснути. Може світло треба вимкнути, а де перемикач знайти? Мене ще зацікавило те, що він читав, вмикає та вимикає світло. Може ліхтарем треба якось так скомбінувати? Можливо, але я нічого не бачу. Над трупом це нелогічно. Ні. Ні. Я реально все зробив. Біля дверей ні, не дістає ніякі ключі. Типу їх використати не можна, ні. Все. Я кажу, треба гайд. Я займаюся повною фігнею. Абсолютною. Я так зараз ще 5 годин простою і не просунуся ні на йоту. Так, зараз подивимось. Ну, я правда, я зробив все, що міг. Типу, сам здогадатися. Я не знаю як. Так. В кінці з'явиться, що відповідь була перед носом, так завжди буває. Та не згоден. Сумніваюсь. А! Що? Стривайте. Мені здається, в мене гра баганула чи що? Типу, я зараз дивлюся проходження. Ну, зараз. Ні, Олександр, ні.
Коротше, мені здається, в мене баганова гра. Чи ні? Ні, чувак ще проходить. Бляха. Ні, у мене баганова гра. Все, я зрозумів. Я зрозумів. Бляха, 39 хвилин тому. Але що робити? Мене, коротше, гра баганула. Тут у мене мав би Сем Лейк, типу, сказати, що нам потрібно повертатися, типу, йти звідси. І то потім двері відкриваються, там, типу, заходять двоє копів. Ну. В мене цього нема. But he still got up. The page predicted all of it. It helped me fight him. He just disappeared? What the hell is going on here? We need to figure that out if we're going to do anything about it. Okay. Somehow we need to make sense of this. Right before things got crazy, Sheriff Breaker just vanished. Maybe the sheriff knew more than he was letting on. He seemed anxious, like he dreaded what was coming. One more mystery. There is no rational explanation to what we just saw. В такому разі треба йти в персонажа, щоб він розвисинки допомагав. Ні. Це ж не спрацьований скрипт, як то Well, I'm кажуть. glad you were the one to say it. Now we can figure out a way forward. The victim of a ritualistic murder. Ну, зараз подивимося, може я щось неправильно зрозумів. Але наче як в мене просто баганова. Like the cult of the tree is performing rituals to create monsters. Maybe. We need to start with learning this cult's goal. Their purpose. Коротше, вона просто склала всі деталі цього дослідження, і, типу, він запропонував піти. І все. Saga was back at Cauldron Lake. Saga had to pursue Nightingale into the overlap. Finding a way in would be difficult. A ritual. Saga would learn how. Stop the monster. The autopsy room was a mess, like a bomb had gone off. Saga was back at Cauldron Lake. Так, окей. Дошка зачіпок. Значить, дістаємо справу. Ага. А ось цього в нас не було. This case just became much more complicated. I'll need to start a new file. But it's my first cult case. Exciting. Гра багано, мене цієї штуки не з'являлося, не було. Відстій. Просто відстій. Повний відстій. The killers are usually the ones performing the ritual, not the detective. У мене реально цієї штуки не було. They may be trying to get you involved, forcing you into their twisted world. Гра ще зовсім нова, не дивно, що є такі косяки. Ну, у мене правда цієї штуки просто не було. Я діставав по 10 разів ці кейси. Типу, оглядував цю озеро. Але цього не було. Окей. Окей.
А тепер що? Чи мені потрібно повернутися сюди? Нове досьє. Чи що? Чи ні? They were tearing into the naked guy with knives. Ні. Я нічого не зрозумів. Чи нова справа це в портреті? Ні. Ні! Я все одно ніфіга не зрозумів. Наче може не баг, може я нічого не розумію абсолютно. Ой, блин. Ні, ні, ні. Я все одно ніфіга не зрозумів. Все. На цьому проходження Алана Вейка, я так розумію, у нас завершено. Прям повністю. Я зараз не жартую, типу, я реально це не можу пройти. Я подивився гайд, все одно ніфіга не зрозумів. Як воно має пройтися? Типу, вона зайшла сюди. Подивилася на зачіпки. І все. Ще раз подивитися. Words close to my chest now. Inside, the awful truth. You must dig it out. Серйозно? Turned into a monster. Light as a way to fight him. Pages predicting the future. There's no rational explanation. This is the case we must solve. Я не хочу це обговорювати. Так тільки я можу. The page places Nightingale back at Cauldron Lake. Calls him a Taken. We need to head over there, stop him, before anyone else gets hurt. Okay.
Я, блін, забув, що воно не відмічено було, воно не підсвічувалось. Через це я і не зрозумів, що можна витягнути цю справу. We heard gunshots. You all okay? Did you get spooked by the bodies? Sheriff Breaker disappeared. Nightingale turned into some sort of a monster, and there are offices down. You two handle things here. We need to get back to Cauldron Lake immediately. Fuck me. That's terrible. We'll do what we can. Давай. Погнали. Боже, така маячня. That's crazy, right? Ні, це було ніфіга не логічно для мене. Heart was missing. How could he do anything? I need bolt cutters. Треба... Well, that's all crazy talk. О, скільки всього. Monsters are real, and magic's definitely not Ано. real. Намисто... І це не... Ні, не використати. Ну я гадаю все, тепер можна грати в гру. Я зрозумів. Треба бути настільки уважним, наскільки взагалі можливо. Буду навіть на кущі дивитися. Боже, які вони деталізовані. Вау. Oh dear, I am a tourist, and it appears. Oh dear, I'm a tourist, and it appears that I'm lost in the woods. If only I had a tour guide. Also, bear season. Oh no, a bear. Oh dear, I'm a tourist, and it appears that I'm lost in the woods. If only I had a tour guide. Also, bear season. Хтось щось дивиться. О, ще ніштяки. It's somebody called for a tour guide. Oh wow, Costco Brothers Adventure Tours. Unforgettable tour experiences at affordable prices. That's right. I'm Ilmo Costco about its best. Take it easy. Tour guide by Coffee World magazine. And I'm here. Що, в інстаграмі сидиш, фотографії запостиш? Ні, в меню телефона просто дивиться. Many local nature attractions. That is true, Yanko. Many local attractions have recently become А працювати хто буде? Монітори нічого не відображає. My client has been held here long enough. Халявщик. Are you gonna let me speak to them or not? Just a moment, ma'am. Someone will be right with you. Так, каву допив, нову зварив. Вже втретє цього тижня приходжу на нічну зміну і бачу порожню кавоварку. Випив останню кружку, завари ще! Я в не секретарка. Щета, ти мене, звісно, вибач, але олія для бороди допоможе. Тільки якщо на твоєму обличчеві є чому рости. Я вам не секретарка. Я так і знав. Надто вже м'яка борода в марку для натуральної, що він використовує? Люсі? Оскільки мої чисельні прохання не вказувати адресу відділку для доставки особистих посилок були проігноровані, то тепер, якщо вам захочеться замовити щось сюди, я повідомлятиму всім у відділку про вміст посилки. Чи є федеральним злочином відкриття чужої посилки? Так. А я маю право приймати як особисту образу захаращення свого столу вашими спонтанними покупками. Так. Я вас попередив, адміністратор. Офіцери Лейтфули, заберіть свою олію для бороди. Нагадування. Комп'ютер та електронну пошту адміністратора не може використовувати для особистих сварок та інших неофіційних справ. Не забувайте мити за собою чашки, адміністратор. Третє щорічне відкриття барбекю. Всім привіт, скоро настане час щорічної події, на яку ми так чекали. Відкрити барбекю, не треба бурчати. Це чудова можливість встановити контакт з населенням. Згідно зі статистикою, якщо офіцери тісно спілкуються з громадою, рівень злочинності у їхніх районах знижується. Ефективність роботи зростає, та й почуваються вони краще. Це для вашої ж користі.
Тому постарайтесь до цієї справи... Поставтеся до цієї справи серйозно. На роль жертви, що потрапить у бочку з водою, громада обрала заступника Торнтона. Мої вітання. Схоже на тобі, як слід відіграються з роботою на посту контролю швидкості. Також нагадую, що кожен, хто не з'явиться через хворобу, має надати довідку від лікаря. Інакше на вас чекає 2 тижні нічних змін. Будете скаржитися, змушу вас брати участь у магічній підставі офіцера Лайтфута. Тім. Прекрасно. Я взяв участь в виставі. Я не проти. Хоча я подивився, що то за вистави такі. Слухай, ти грав в перший Call of Cthulhu? Ні. Ні, не грав. Вона дуже темненька, і я не дуже хочу грати через це. Ну, типу, вона на боксі буде поганенько виглядати. Так, вибачаюсь. Я знаю, що один з вас вкрав туалетну бумагу, туалетний папір. Я розшукую його. Коротше, чувак шукає того, хто крав туалетний папір. Погнали звідси. Nightingale and his cult are dangerous. We need to be prepared in case things escalate more than they already have. Так, треба до тачки повертатися, чи? Ні, ці тачки не можна використовувати. Значить, до своєї. Чи ні? Куди Макс пішов? Кудись туди. The pages haven't been wrong yet. We can't assume the person writing these pages isn't playing us. I agree. But it's our best lead. А, ну він коротшим шляхом пішов. В принципі. Mayor Seto won't roll over on the issues. Майор Сеттер не змінюватиме позицію щодо наявних питань. I'm gonna take a quick look around. Meet you back at the car. See you in a bit. А ні, нормально. Погнали до тачки. Чи може ще щось одивитися? Когось щось запитати? Хай! Good to see you. Ну я впевнений, що ще щось у когось можна запитати. I've been working on this float for a month straight. If it rains, I'm gonna lose it. It'll ruin all the paper mache. Я зіпсувала йому That селфі. shit is delicate. I'm sure we'll get a nice sunny day. Did you hear something? Oh, so now you're a weatherman? Ні. Коротше, наче нічого такого не можна зробити вже. Чи що тут всередину можна зайти? Just getting my bearings. Ready to go? Waiting on you. Наче ні. А ось і тут. О! See you around. Я хочу перевірити, я хочу подивитися. Я нікуди вже не поспішаю, як то кажуть. Я вже затупив. Затуп на 500 годин. Поспішати вже нема куди. На гітарі пограти не дадуть? Ні. Смертельне раллі.
Звір усередині. Книжки усілякі. Чи це... Так, це книжки. А це, я так розумію, фільми якісь, так? Блін, я не можу їх роздивитися. Сюди не зайти. Так, озеро Колдрон. Зосередитися на новинах та чутках. Перевірити 2010 рік. Прекрасні посилання на старі справи в нью-йоркському культу. Схожі спільні риси в методології. Частина серії? Дістатися в кафе на назву смачної кави. Це де? Чи це сусіди запустили музику? Я не розумію, звідки музика йде. Що звідси? Ох йо. Ти пішли звідси. Нема чого втрачати тут. Чи є? It doesn't budge. Ні. I feel bad for these guys. Блін, десь я таку вже кімнатку бачив з таким же самим телевізором. Абсолютно таким же самим телевізором. Там, де ми застряли, якраз. It won't open. Типу, в моїх думках такий же самий телевізор, типу, знаходиться. Good to see you. So what's good Все, here? погнали звідси. Any nice restaurants? I'm a bit of a foodie. Well, Rinse and repeat. Clock out, get a beer. Я навіть не впевнений, що ми сьогодні взагалі Алана за Аланом зможемо пограти. Tammy mentioned him. She's writing a book on his disappearance. В першому Алані теж такі загадки. Ні. Там набагато все легше. Там взагалі от прям таких загадок взагалі нема. Murder case, Casey. Вони відсутні. Там абсолютно сюжетна гра. Так, там в деяких місцях потрібно потупити, але такого там нема. Це нова механіка. Я просто свій час грав в першого Алана. Це було супер давно. Я його грав на самому початку, як тільки він вийшов. Тобто через пару-трійку днів після виходу гри. Тобто це було аж 2008 рік, ну я потім ще перепроходив у 2009-му. Але це було настільки давно. Але в цілому я грав в нього. На PS3 його нема, це ексклюзив Microsoft. На Xbox 360 це гра є. Ну і на комп'ютер. І на комп'ютер.
Так, а тут якийсь вже мінівен з'явився. Серце. The page says Nightingale's in something called an overlap. Need to figure out exactly what that means. I'm happy I'm not in charge of this mess. Thanks. Let's start looking for Nightingale where he was killed. Так. Почнемо з місця його вбивства. А як до туди пройти? Ось отак. А де агент Макс Пейн? Агент Пейне, ви кудись не в тому напрямку дивитесь? Чи нам сюди потрібно? Great. This area is supposed to be close to the public. The writer of these pages knows what will happen. Ага. Так, мені Because сюди they're сходить. behind this, or because they can see what's coming. Impossible things are happening Так, here. автор цих A сторінок world причетний operating до on всього different цього. rules. Напряму. I need to understand this strange logic. To see the clues. To solve the case. Я раніше думав, що Alan Wake та Alan's Dark це один всесвіт. Взагалі ні. Взагалі нічого схожого між ними немає. Найрідкісніша природа на північному заході Тихого океану. Нарешті я дістався до озера Колдрон. Було легко перелізти паркан із належним спорядженням та навичками, якими я, на щастя, володію. Наступна мета – знайти рідкісну та невломиму пласколапу водну очертянку. Пора року для неї непритаманна, але може пощастить натрапити на одну, перш ніж пташки полетять на південь. Помітив дивну поведінку звичайних птахів навколо, вони, здається, стривожені і юрбляться навколо озера. Але я не розумію причини. Поруч немає хижих птахів, однак є якісь дивні звуки. Вони доносяться вітром. Нічого не можу розібрати чи пояснити. Трохи стурбований, можливо, доведеться знайти інше місце. Безпечніше. Звуки стають ближче. Збоку просто ігри схожі. Взагалі нічим не схожі. Ні. Олександр, ні. Відійшов від берега. Рослинність тут неймовірна. Восени треба обов'язково повернутися. Зробив ескіз чудового зразка клена завитого. Просто помилуйтеся, як мальовнично з нього звисає усене найдовша. Ось тому я більш люблю дерева, ніж людей. До речі, про людей. Бачив якогось п'яного, що вештався лісом і поводився дивно. Може, це не алкоголь, а наркотики? Вирішив не наближатися до нього. Мабуть, треба знайти інше місце для спостережень. Так? Неприємно. Після зустрічі з цим волоцюгою знову змінив місце спостережень. Після зустрічі з цим волоцюгою знову змінив місце для спостережень. Трохи піднявся схилом, знайшов ділянку, звідти відкривається чудовий краєвид, і розгорнув намет. Сподіваюся, тут знайдеться перлівка, шипоподібна, інвазійний вид, але рослина їстівна і до того ж дуже смачна. Останні хвилин 10 чутно вовків або диких собак. Проте звук якийсь дивний, вони хворі, сказ. Треба йти звідси, але сонце скоро сяде, а цей безглуздий телефон зовсім розрядився. Заб'юся в намет і сподіватимусь, що вони пройдуть повз. Hey, Casey. What's the forest's favorite shape? Please, Anderson. Just one case without the A triangle. I don't get it. Yes, you do. Alan Wake це про, скажімо так, про божевілля Макса і про те, як він бореться з темрявою. А Alan Wake це просто хорор з головоломками. Зазвичай так. Було. О. Ось хлопи поз'являлися. Здорово. Those restricted area signs don't do a damn thing, huh? Hello. Так. Saga Anderson. Що ви тут Are you two робите? supposed to be here? I'm Ilmo Koskela,
Fantastic to meet you. And yes, Stephen here hired me to show him through the woods. He's in town on important government business, fixing this impressive piece of hardware. I work for the FBC, ma'am. I'm authorized to be here. And I bet you two are here about that murder. Nasty stuff. Коротше, цей мінівен і той байк, це ось ці два How did you hear хлопи. about the murder, Ilmo? Do you know anything that could help us? People tend to tell me things. The Koskela brothers are kind of a household name around here. Speaking of, if you're looking for some fun, stop by Watery. Just down the road from Bright Falls, there's our Coffee World amusement park. There's sauna ja vihta, and we offer a variety of guided tours, hunting, fishing, hiking, whatever strikes your fancy. You name it, we probably got it. What is this thing? It's just a monitoring station, ma'am. The Federal Bureau of Control checks volcanic activity. Федеральне бюро контролю. No need to worry, though. Control. It's mostly for research purposes. That's one gorgeous sweater saga. Looks Один Nordic. всесвіт. I bet Не a family забувайте. member made it. My mother made this sweater for me. How do you know? I knew it. My mom used to knit those sweaters for me and my brother. Watery, my hometown, was founded by Finnish immigrants. So between your name and the sweater, I figured your family might be from Finland too. Suomi, Finland. Pulla, Karjalan piirakka. Close. My mom's family is from Sweden originally. I don't know much about them beyond that. The sweater is just something to remember her by. Stephen, we're investigating a murder that occurred nearby. What can you tell me about your bureau? Nothing that isn't classified, I'm afraid. But I don't know anything about a murder. Operations here are run by a different department. I'm just Коротше, here to make some досліджуємо repairs. The контрол. wiring on this thing frays every couple months. Yep, that's the raccoons. They grow real big here with teeth like you wouldn't believe. Can't know right through a garbage can. That's all for now. Єноти можуть. Єноти взагалі, типу, такі тварини, яких краще не заводити, типу, собі в домашніх умовах. Так, вони дуже дорогі, по-перше. По-друге, ну, типу, вони... За ними постійний догляд потрібен. І, типу, вони тебе ні в що не ставлять. Це навіть гірше за котів. Вони все полюбляють трощити, кусати, і вони тебе ненавидять. Spontaneous combustion? I don't know. Not the kind of disappearance we normally solve. Я просто колись цікавився єнотами, хотів завести, але потім почитав, що вони такі і такі ні. Ні, перехотілося щось. О, все затопило. No sign of Nightingale. But the page did place him at Cauldron Lake in an overlap. So how do we follow him there? Maybe something around here will tell us. Так, треба шукати підказки. We've seen this symbol before. Good eye. Monsters, overlaps, rituals. What do you make of all of this? The killers are usually the ones performing the ritual, not the detective. Acting out their sick fantasy. They may be trying to get you involved, forcing you into their twisted world. But with dead men coming alive, the word ritual starts to have more weight behind it. We need to look around, learn what this ritual is. After we find Nightingale, так я what ж then? I've never arrested a monster. I've watched you arrest plenty of monsters, Anderson. You know what I mean. Monsters. Light worked against him at the morgue. That might be the only way to stop him from hurting anyone else. Текс.
Пиво все ж таки випив, я так гадаю, бо все перевернуто. Може в будинку ще щось є. З'явилося. Чи в будинок не потрапити таким чином? Bare feet. Nightingale. I'll see where these footprints lead. Can you comb through the crime scene one more time, KC? Just in case? On it. If anything comes up, I'll radio you. Далі туди ведуть. Коротше, потрошку заглублюємось у ліс. Ми прийшли туди ж, звідки цей голий мужик, типу, і з'явився? The tracks lead into the water. Where'd Схоже it на go from те. here? Бляха. I can feel something. A presence. Nightingale isn't far. Найтингейл десь поблизу. Ось підібрав. Так, тут ми стояли. То провідні. What is that? Що це? Seems like it's reacting to the light. Десь воно реагує на світло. These aren't the same tracks that were here before. Це не ті They're headed сліди, into що the були tree, раніше. not out of it. Вони ведуть в дерево, а не з нього. My flashlight burned the dark stuff away. It was covering another page. The fuse was in place. Saga stepped into the witch's hut. Inside, a bright light. There were objects that stood out to Saga, as if the light had manifested them. The witch's hut. Okay. I trust the pages to lead me to the overlap. Так, ну мені не сюди. Чи сюди все ж? Ні, ну сюди я точно ніяк не зайду. Ну і туди я не переправлюсь. Тоді давайте станемо. Все, кудись сюди. Зайдемо у свідомість. Так. Та ну. Так, куди це? Як міркує культ? Think. Тоді символи культу. Сторінка рукопису. The fuse was in place. She found it among the junk in the forest. Saga stepped inside the witch's hut. Something rushed through her. A presence. Familiar. She couldn't quite place it. Something long forgotten. She tried to hold on to it, but it was already gone. Inside, a bright light. Saga felt safe, like nothing could hurt her here. There were objects that stood out to Saga as if the light had manifested them, pulled them from the darkness. A shift in reality,
heavy with hidden meanings. A coffee thermos, a shoebox, a mop and a bucket, a poster on the wall, and in the cabinet, another manuscript page. Так, Найтінгейл що? Нашарування, що це таке? Somewhere around Cauldron Lake. The tree was a threshold. This place and the dark place. You're in over your head. Next stop, Caldera Street Station. Caldera Street. The threshold, like a doorway, leading to Nightingale. It's somehow connected to a tree. Witch's Ladle? Так, прекрасно. Чисто послухати музику. Відео якесь. I am a tourist, and it appears that I'm lost in the woods. If only had a tour guide, also. It's bear season. Bear. О, це той чувак, типу, з яким ми розмовляли біля щитку. That's right. I'm Ilmo Koskela, voted best coffee roaster / tour guide by Coffee World magazine, and I'm here to give you the tour of a lifetime. But Ilmo, I've heard the government has seized and restricted access to many local nature attractions. That is true, Janko. Many local attractions have recently become fenced off by the government, and that's why at Koskela Brothers Adventure Tours we say, fuck the government. We have bolt cutters. Oh wow. You think of everything. And we'll take you anywhere. Hiking through the scenic Elderwood National Park. Fishing in the crystal clear waters of Bright Falls Dam. Bird watching at majestic Mirror Peak. The tour of a lifetime is just one phone call away. Book now to get a 9% discount on this limited edition Oh Dear Diner coffee thermos. Блін, я хочу термос. Я тепер хочу термос. Так, всі зачіпки я познаходив. Я так розумію, мені потрібно все ж таки повернутися до дерева. Чи мені в відьмову хатинку, типу, щось типу того треба? Чи це вона і є, типу, через дерево вона проходиться? Ну ні, я тут не пройду. І тут не пройти. Може тут якась підказка в усьому цьому тексті? Так. Але мені це взагалі нічого не каже. Побігли назад.
Я все ж таки не до Петра, ти куди мені? Ух ти, йо. Може кудись сюди? Ага. Anderson, thought I saw something in the woods. Probably just a deer, but I'm gonna check it out. Okay. I found another page. Following up on a lead. Keep checking in. Roger. The page described the hut being lit and mentioned a fuse. Так, хатинка відьми. Тут жила відьма озера Колдрон. Будьте обережні, її дух, можливо, і досі не залишив це місце. Та то білка. То все білка. The fuse box is missing a fuse. I need to find one to turn on the lights. Так, треба запобіжник шукати. Коротше, йдемо туди. This fuse is busted. Перегорів ще. П'ятниця. Сьогодні Міч сказала, що її сім'я переїжджає. От лайно. Вона навіть не знає, що подобається мені. Але яка тепер різниця? Вона сказала, що батьки хочуть піти на кращу роботу і перевести її до кращої школи у великому місті. Гадаю, це логічно. Хто ж хоче залишитися в довбаному Брайт Фолз? Неділя. Я сказав їй, вона відповіла спасибі. От лярва. Бісить. Понеділок. Знову втік минулої ночі. Пішов до великого будинку біля озера, замість того, щоб просто дивитися здалеку, як завжди. Замість того, щоб просто сидіти, як завжди. Це повторилося. До біса! В будь-якому випадку там внизу коїться дивне... щось дивне. Треба дізнатися, що. Збираюся повернутися туди завтра. З кращим спорядженням. Певно, що зможу потрапити всередину, зробити кілька фотографій. Буде епічно! A lunchbox again. Who's leaving these out here? Блекі, здоров. Ще й частина рукописа. Знаю, тут коїться суцільне божевілля, але якщо тобі стане страшно, то пам'ятай, що Алан наглядає за нами. This one looks good. People should really stop littering, though. Як тобі гра? Да поки нормально, але в одному місці затупив. Годину тупив, але то моя провина була. Так, це ми читали. Там ми все знаходили. Коротше, все, погнали назад. Запобіжник. О! Ачівочка! Це в нас збереження. Хочу вручну. У нас є автосейви. Another page. Інша сторінка. Making progress. Прогрес. The image of the witch in the sign. Saga addressed the witch. The smudged line on the heart. The second part recited from memory. I brought you the heart, witch. Show me the terror. Saga pushed the heart through the hole in the sign. Так. Witch's ladle. Towering over Saga. Watching her and the witch. Так. Це ми прослухали, значить, в справах у нас купа ще всього поз'являлося. Так, ще одна коробка.
I already took care of all this. Вона сама розставляє все це діло. Так, хатинка у відьми. The page from the witch's hut seems to be describing some kind of ritual. Так, відьмін кіпш височить над сагою. Дивіться на неї та на відьму. Серце Найтингейла. Холодна мертва рука в руці. Грудка в руці. Makes sense. Nightingale's heart disappeared from the morgue. Where is it now? Вона примружила очі, щоб прочитати розмазаний напис на серце. Друга частина сама з'явилася в голові. Ось тобі серце, відьмо. Покажи мені жахіття. That's not right. To get into the overlap, I need to find Nightingale's heart. Read the line imprinted on it, plus the line on the page to the witch's ladle sign. Then push the heart through the hole in the sign. Угу. Машина здоров. Так, ні, ще. Найтингейла. I need Серце. Nightingale's heart to get to the overlap. Where is it? The cultist leaned close. He was there, but he was risen. Nightingale was there. The opposite of sunspots. Who said that? That's not it. I don't have what I need to find Nightingale's heart. There must be more. Угу. Серце. Де ж Nightingale's воно? heart. Where is it? Само з'явилося по собі. They played cards in the general store. The witch had stolen his heart. Get out of my house. Машину я вже затопив на Nightingale's годину. heart is at the general Один store, раз. in a fridge. Навряд чи. Не знаю. Так, в холодильнику я все прослухав. Where is it? While they played cards in the general store. The witch had stolen his heart. Get out of my house. Nightingale's heart is at the general store. В магазині в холодильнику. Так, все я правильно зрозумів. Але де той магазин, я не знаю. Так. I need to check the general store for the heart. Casey, I'm headed to the general store. I think I know how to get into the overlap. Збережу процес. Followed some ATV tracks in the woods and got a bit turned around. Did you get lost? Я навіть про всяк випадок ще й вручну один раз збережу. Чому б ні? My life, Anderson. The years I spent with my ex-wife. I'll find my way back, don't you worry about it. Так, прекрасно. Ні, мені. Ну я так розумію, сенсу туди поки до дерева йти нема, але я все одно про всяк випадок прийду. Типу мені потрібно знайти магазин з серцем Найтингейла. Ну так, нема сенсу поки сюди йти. Спочатку серце. Nightingale mentioned the general store. I need to check it out. Так а де він? Це він чи ні? Ні, це місце, де... Чи це він? Можливо. Ну це я читав, до речі.
Так, в холодильнику. Christ! А, ну це я бачив з трейлера, як то кажуть. Цей момент. Are those shadows protecting it? A cultist. A monster. Like Nightingale. Знеболювання. Та мені поки не треба. Я вмію користуватися інвентарем. Навчився вже, як то кажуть. Та боже. Прекрасно, беремо. The text on the heart is clearer now. Legible. На далекий берег набігла хвиля лихоліття. I feel like I recognize this. The fridge. The heart. I knew it would be here. Like I saw it in a dream. And now I need to give the heart to the witch. Makes total sense. Угу. Так, тепер повертатися до дерева. О. А, це доп. Рюкзачок, типу, щоб більше місця було. То це в нас прям як Resident Evil. Так, може ще є щось зібрати? Та ні. Casey, there are cultists in the area. They're taken, like Nightingale. Watch yourself out there. Yeah, thanks for the heads up. I'm still finding my way back. You have the worst sense of direction. Any city in America I can get through drunk and blindfolded. It's these damn trees. Okay, okay. I'm en route to Witch's Ladle. I need to perform a ritual to open the overlap. Я зараз знаю, що я This не case йду just keeps в getting не тому weirder. напрямку. But it is exciting. There's another lunchbox. Я хотів щось знайти. Прекрасно. А що на записці? Пам'ятай, це просто поганий день, а не погане життя. Але якщо в тебе сьогодні хороший день, то забудь мої слова. Окей? Оце що таке? Чи це просто? Схоже, що це просто так. Так, все. Йдемо до дерева. Чи я не туди вийшов? Схоже на те. Так, я не туди вийшов. Річ хат, значить мені сюди. Це в нас будиночок відьми. Давайте збережемося ще заодно. Угу. А тепер можна і спускатись.
Fucking monsters. Ну, стрільба приємна, типу, вона не напряжна. Ну, знаєте, вона чимось схожа на стрільбу з Resident Evil. Прям от є таке відчуття, що це одне й те саме. Так, стривайте. Я ж пройшов сюди. There's the sign with the witch. Ну. Чи ще щось треба? Угу. Серце. Слова на серці. Sounds literary. But what does it mean? Так. Found the heart in the Все склала. fridge. Just like the page said I would. І коробка. Saga edged toward the broken door, her gun ready, flashlight aimed ahead. Nightingale said it would be here. The Cauldron Lake General Store was overgrown, left to rot. Saga thought about the cult of the tree. They'd been here, waiting, planning a gruesome ritual murder. Meanwhile, they played cards in the general store, like it was just another late-night poker game. Saga stepped closer to the door. Had the animal broken it? There was a loud crash. Saga found herself face to face with a cultist, a hulking figure in a raincoat. We watch in the night. Wild eyes behind a plastic deer mask, an axe in his raised hand. Так. Чудово. В такому випадку ми все це завершили. Тоді лишається підійти сюди, я так розумію. Чи ні? Щось не пускає все одно. А, сюди запхати серце. А-а-а. The wave crashed on the far side of the mirror. Набігла хвиля. I brought you the heart witch. Ось тобі серце відьми. Show me the terror. Покажи мені жахіття. Casey, I think I'm in the overlap. Are you still on your way? Casey! Casey, do you read me? Fuck. Okay, Saga. Going in solo. Я так розумію, Макс Пейн мене не чує. Logan? Через те, що я чи в іншому Logan! вимірі, чи... Where are you? What the fuck was that? Щось типу того. Logan's back in Virginia. You're imagining things. Значить, тут нічого. Так ні, звідси ж я й... Чи стриваєте? Чи я не звідси прийшов? Чи звідси? What was that?
Did I get turned around? No, this is right. This place is looping. Like a nightmare. Need to find Nightingale. Так, тут трошки все по-іншому стало. Воу. Оце нахилено червоного. He's here. Nightingale. Найтингел тут. Ще записочка. Trapped here. To escape. Danger. Who is that? It's like they're coming in over a bad signal. Мені просто цікаво, де всі ці люди, які питали мене за Алана Вейка були. Типу. Щоб я в нього пограв. Nightingale's badge. Так, беремо це. Це. Це його жетон. Більш тут нічого не можу? Наче ні. Так, я так розумію, мені нагору туди. Ні, вниз не спуститись. Тут, в принципі, я помився досить. Я бачу якесь метро. Nightingale hunted saga. Ох, ё! Мені потрібні ще патрончики. Run! Лайно! Тікай! Go. Так, треба невеличку хілку якусь.
Коротше, тут додали ще й елементи сурвайвала. Так, і мені потрібно в швидкі слоти все позапхати. Ось що я думаю. Значить, пістолет сюди. Бинтик. Швидкий слот сюди. Велика аптечка, нехай буде кудись. Швидкий слот сюди. Я вам кажу, типу, я в цій грі вже більш-менш розумію, що відбувається. Ну, в тому плані, що в керуванні і всьому іншому. Типу, як в це грати. Де? Йо! Та ти диви! Ай! Фу. Майже всі патрони витратив. Who are you? What is this? Who are you? Hear me. I'm Saga Anderson, FBI. I can hear you. Cauldron Lake. Yes, I'm at Cauldron Lake. Where are you? How to escape. In danger. The dark presence. Danger. Thanks. Безпеці. Got it. О, Вака. Hey. Алан прокидайло. Are you okay? Все гаразд? It's my fault. Ні, це моя провина. Воно вибралось з моїм обличчям. Скреч! Sir, Сер, calm down. заспокойтесь. I'm gonna need you to take a Треба breath. перевести дух. Він змінив історію. Темні сили! Dark presence. We must Маємо зупинити їх, перш ніж... Easy now. Спокійно. First things first. Все по порядку. What's your name? Як вас звати? My name Мене звати is Алан Вейк. I'm a writer. Я письменник, я... Wake? Where did you Вейк? come from? Звідки ви? You've been missing for 13 Ви зникли years. 30 років тому. 13? Ой, 13 років. Кінець розділу. Ну так. І то, типу, між розділами будуть вставки з піснями. Давайте послухаємо. Ну, це навряд чи Plates of the Fallen.
Ну, типу, як гра, в принципі, вона грається непогано. Фух. Але треба ще трошечки розібратися з усім. Коротше, якось так. Ну, будемо ще проходити. Це звичайно. Я так розумію, після кожного розділу все одно буде збережено. Коротше, якось так. Що я можу сказати? Що сьогодні взагалі нікого не було. Багато хто питав за Алана Вейка, постійно питали за нього, тобто, коли пограєш. Ну я пограв абсолютно порожній стрім. Все? Чи музичка на репіті буде? Схоже, що все. Давайте дійдемо до того місця, де збережеться. Anders, where did you go? All of a sudden the radio stopped working and then that flooding just disappeared. Crazy forest. Is this who Це той, хто я думаю? think it is? Casey, say hello to Alan Wake. Mr. Wake, this is Special Agent Alex Casey. He'll escort you to our car. Casey, I'll meet you there, right after I take a look around. If the flooding's receded, there might be evidence we missed earlier. Okay. See you there. Alex Casey? How? Am I still... Is this the dark place? Так, Алан. Ти досі в пітьмі. I got out. Yeah, the PI from your books has the same name as me. Great. Moving on. It's a bit of a hike to the car, Wake. Get your bearings. Ну, коротше, я гадаю, що на цьому все. Якось так. Що, дякую, що дивилися, дякую, що були. З вами був GroovyBaron. Тоді будемо продовжувати все це діло. Підтримуємо Збройні Сили України, наших хлопців та дівчат, які боронять нашу країну від клятих окупантів. Всім до побачення, всім па-па, поменше тривог, побільше перемог.